Христос посеред нас. На календарі четвер, 11 жовтня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де перші слова Євангелія звучать так. Ісус Христос вийшов на гору молитися і був цілу ніч у молитві до Бога. Дорогі брати і сестри, тут закладена основа і початок християнських всеношних богослужінь. Несли його і несуть монахи, а також побожні мир'яни. У цей день Святою Православною Церквою почитаються преподобні схемонахи Кирил та Марія, батьки преподобного Сергія Радонежського. А також прославляється Великий Собор угодників Божих, преподобних отців, які подвизалися у Святій Успенській Києво-Печерській Лаврі. Їхні нетлінні мощі нині спочивають у ближніх Антоніївих печерах монастиря. Кожен з преподобних отців печерських став світильником віри. Строгий піст, постійна молитва і безперервна боротьба з пристрастями складали внутрішній зміст життя подвижників. У стінах монастиря ченці зростали духовно, збагачувалися пізнанням священного писання і книжкової премудрості. Безліч чудес і дивних знамень при мощах святих відбулося за тисячолітню історію Києво-Печерської лаври. Святий Іоанн Златоуст говорив: коли молишся перед мощами святого, то відчуваєш, як він сам молиться разом з тобою. А якщо святий молиться з вами, то і ваше прохання буде неодмінно почути Богом. Подвижники ще за життя були вмістилищем божественної благодаті, і саме цю благодать їхні тіла зберігають і після кончини. Багато святих відзначені особливим свідченням благодатності, нетлінням і мироточенням мощей. Це диво – свідчення милості Божої до своїх угодників, дар благодаті Святого Духа за святість їхнього життя і особливу любов до Бога і ближніх. І з радістю у серці вітаємо з ним ангела наших братів і сестер, які мають імена Кирил, Марія, Анна та В'ячеслав. Возлюблені, хочемо навести вам прості, але необхідні слова святого Максима із сповідника. Кожен подвіжницький труд, який не має любові, не угодний Богові. Дійсно, все в житті повинно будуватися на любові Христовій, яка є мірилом нашої людяності.